29 листопада на календарі, п'ятниця. Підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні в часі. Захопили будинок профспілок. Проти насильства – програма ОПР. Горнівська громада в очікуванні ОТГ. Проблемні питання – газифікація сіл. Нагородили учасник чемпіонату світу. Традиційно розпочинаємо випуск з новин зі Сходу України. Протягом минулої доби збройні формування Російської Федерації 9 разів порушили режим припинення вогню. Противник обстрілював позиції об'єднаних сил з гранатометів різних систем та стрілецької зброї, з великокаліберних кулеметів включно. Неспокійно було біля Мар'їнки, Березового, Новолуганського та Водяного, що на Приазов'ї. Втрат серед українських військових не зафіксовано. Нині на Хущині прощалися з Васильком Легачем. Нагадаємо, хлопчика, на лікування якого від онкозахворювання збирало гроші все Закарпаття, не стало 25 листопада. Вчора в останню путь дитину проводжали в Мукачеві. В монастирі Всіх Святих було відслужено панахиду за упокій душі новоприставленого. Сьогодні з Васильком у його рідній оселі в селі Забрідь прощалися родичі та односельчани. Ювілейне 10-те рейдерське захоплення будинку профспілок на площі Народній 5 в Ужгороді вдалося. Працівники організації, яка знаходиться в цій будівлі вже 56 років, на роботу сьогодні так і не потрапили. Без попередження представники приватної охоронної структури до початку робочого дня вигнали сторожа і забарикадувалися у приміщенні відомства. Подробиці за мить. І не пустили нас на пів-дев'ятої. Тут стоїмо, не пропускають. В якій державі таке можливо? Ну, від у них дали їм приміщення. Чому ніхто не спитає, нащо їм на 13 чоловік і ще одне трьохповерхове приміщення? Друге питання. Скільки пустих адміністративних приміщень у місті сьогодні пустує? Да? Це треба за рахунок благополуччя одного колективу робити благополуччя іншому. Ми не займали самі це приміщення. Влада нам передала, так чому його треба забрати від профспілок? Ми що, якусь злочинну діяльність ведемо? Я 44 роки голова обкому профспілки. Люди мені довіряли, 44 роки обирали мене головою. І от на закінчення от таке відношення. Ну, вона ж будувалася як робоча, як профспілкова організація, і, власне, і повинна належати профспілкам за такою тяглою традицією. От, тому неприємно те, що відбувається нині так. Уперше за 56 років функціонування у цій будівлі будинку профспілок працівники не потрапили до свого робочого місця. 10-та ювілейна спроба рейдерського захоплення приміщення виявилася успішною. Приблизно в 7:30 невідомі нам особи проникли в будинок, викинули сторожа, який прибирав на вулиці, зайшли в будинок, захопили будинок, забарикадувалися внутрі, і в даний момент вони знаходяться за дверима. Це зробила судова адміністрація, і безпосередньо керує голова адміністративного суду цією операцією. Є рішення урядове, яке повинні були вже виконати до 21 вересня, це 811, згідно якого повинні були передати цей будинок, тобто новий договір підписати ще раз з нами. Договір ми підготували, відправили, договір знаходиться в Києві, блокує судова адміністрація. Роботу профспілок на Закарпатті паралізовано. Слава Україні, єдине, що я можу сказати сьогодні. Спробували з'ясувати, хто ж там по той бік дверей будинку профспілок. Присутні правоохоронці коментувати відмовилися. Я не коментую нічого. Прес-служба наша. Чому не коментує? Тому що ми зовсім по-іншому. Єдиний, хто пояснив, що відбувається, представник Закарпатського адміністративного суду. Далі пряма мова. Тільки в 17-му році Кабінет міністрів розпорядженням передав Державній судовій адміністрації. Державній судовій адміністрації площі Народну 5, Державна судова адміністрація передала Закарпатському окружному адміністративному суду. З того часу Закарпатська обласна рада професійних спілок вчиняє протиправні дії і не допускає власника у власну будівлю. Незважаючи на те, що вони посилаються, що вони тут знаходяться 50 років, документів на власність у них жодного разу вони не змогли продемонструвати. Два місяці тому вони посилались на наявність постанови Кабінету міністрів, якою нібито треба частину приміщень їм передати. Фонд державного майна листом
суду, повідомив, що їм відмовлено в укладенні договору оренди. Державний виконавець актом від 29 листопада передав приміщення на площі Народній 5 згідно наказу господарського суду, який пройшов всі три інстанції, в Верховному суді встояв, згідно якого профспілки мають вивільнити приміщення. Державний виконавець виконує на стадії виконання рішення суду. Суд для того, щоб знову не допустити протиправних користувачів, наняв охоронну організацію, яка забезпечує охорону та згідно наказу голови суду забезпечує пропускний режим. Згідно цього наказу не допускаються до приміщення суду сторонні організації, сторонні представники, крім працівників суду. Це не їхня робота. У них є власне приміщення на Собранецькій 150, площею 4900 квадратів. Наголошую власне, бо профспілки можуть мати лише приватну власність. От там приватна власність. Вони чітко її здають в оренду. Наразі ні суд, ні охоронні організації не вчиняли ні порушення громадського порядку, ні жодних протиправних дій. Працівники профспілок здаватися не збираються і надалі відстоюватимуть своє право працювати у цій будівлі на основі закону. Власне, на вулиці перед будівлею провели засідання президії облпрофради для узгодження подальших дій. Це я повідомив Київ. Сьогодні будуть відправлені всі телеграми і відповідні листи усі посольства України про те, що як діє судова система на Україні. Це сьогодні наглядний приклад, де можна прийти, ознайомитися і подивитися, і побачити, що таке в наявності суди. Керівництво Головного управління Нацполіції Закарпатської області ініціювало перевірку за фактом ймовірного конфлікту між двома працівниками поліції та ужгородцем. Нині на багатьох інтернет-ресурсах з'явився скрін повідомлення від ужгородця Андрія Лекача. Чоловік повідомив, що поліцейський під дією алкоголю побив велосипедиста, а потім і його. Подія трапилась на вулиці Одеській. Додамо, що наразі правоохоронці встановили близько опівночі до приймального відділення міської лікарні звернувся 32-річний ужгородець. Проте від надання допомоги та госпіталізації чоловік відмовився. Заяви до поліції щодо спричинення йому тілесних ушкоджень також не надходили. А от особи поліцейських, які причетні до інциденту, вже встановлено. Детальніше про розслідування, яке ініціювали в управлінні, повідомимо у наших наступних випусках. Цього тижня у світі відзначали День ліквідації насилля над жінками та півстоліття заснування програми ОПР. В Ужгороді з цього приводу розповіли, як захищатимуть права дівчат та жінок, в тому числі від домашнього насильства, та чому в пріоритеті освітні заходи. Молодіжна програма ОПР була створена півстоліття тому. Головне її завдання – підтримка молодих дівчат та передача їм знань, які допоможуть їм створити більш безпечне життя. Кожна дівчинка може бути сильною, смілою, незалежною і самостійною. І руководствуясь цим принципом, ми розробили образовательну програму «Вместе за защиту женщин», яка буде реалізована совместно з управлінням молодіжі, департаментом соціальної защити і Національною поліцією України в Закарпатській області. Ті проекти, які є на сьогоднішній день, ми їх бачимо, вони втілюються. І безпосередньо основна підтримка від держави – це не тільки фінансування, а і певна нормативно-правова база, яка має право на життя, можливо, десь і повинна бути частково десь змінена або десь додатково пролонгована. В області наразі реалізовується програма та закон України щодо протидії домашньому насильству та торгівлі людьми. В області триває щорічна акція «16 днів проти насильства», і є у нас дуже велика низка заходів, з якої можна на шпальтах усіх засобів масової інформації ознайомитися. Тетяна Щерба каже, освітні програми вкрай важливі, і вона готова ділитися знаннями та досвідом, адже в минулому сама пережила негативні моменти насильства в родині. Готова брати участь і в практичних різних заняттях, і запропонувати провести такі заняття для працівників поліції, навчити їх, як правильно спілкуватися із жертвами, які потерпіли від домашнього насильства. А що стосується тих жінок, ми ж говоримо про превенцію. Я сподіваюся, що більшість інформації, яку вони почують, вони будуть чути вперше від нас. В Ужгороді вже створена мобільна група поліції спеціально для допомоги жертвам насильства. У подальшому йтиметься про розширення кількості мобільних груп на території області. З 6 листопада на території міста Ужгорода розпочала своє функціонування мобільна група з реагування на факти вчинення домашнього насильства. Вказана група виїжджає на виклики тільки, які стосуються вчинення домашнього насильства. Їхнім пріоритетним напрямком є допомога жертвам.
Під час брифінгу представники громадських організацій та департаменти обласної адміністрації підписали угоду про співпрацю. Это очень здорово, когда общественность всегда работает вместе с державными органами в защите прав человека. Представники програми УПЕР обіцяють проводити семінари, тренінги, вебінари, щоб змінити думку щодо насильства над молодими дівчатами та навчити їх, як захищати себе та робити своє життя безпечним. Це не тільки домашнє насилля, да? Це і психологічне, емоціонально-психологічне, і фізичне, і сексуальне насилля. Дуже багато різних форм насилля, в які попадають молоді дівчатки. В Україні можуть з'явитися приватні СІЗО. Міністерство юстиції розглядає запуск приватних слідчих ізоляторів як один із заходів для покращення роботи пенітенціарної системи. В заяві, яку цитує прес-служба Кабінету міністрів, глава міністерства Денис Малюська припускає появу платних закладів для утримання, прибуток від яких можна буде спрямувати на державні ізолятори. За його словами, приватні СІЗО матимуть вигляд готелів з посиленою охороною. Він додав, що особи, у яких є кошти, зможуть там перебувати і очікувати вирок суду. За рахунок цих грошей Мін'юст хоче покрити витрати і перебування осіб у звичайних СІЗО. Він додав, що такі зміни потребуватимуть і змін у законодавстві. Підрозділи Чопського прикордонного загону отримали 5 нових позашляховиків. Сьогодні в управлінні відомства відбулося урочисте вручення транспортних засобів керівникам підрозділів охорони державного кордону. Автівки вручили в рамках забезпечення ефективної служби прикордонних нарядів. Вони додатково оснащені засобами зв'язку. Нагадаємо, наразі триває процес реформування Держприкордонслужби за стандартами Євросоюзу та НАТО. Прикордонне відомство є лідером реформування серед силових структур. Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо виконання військового обов'язку та проходження військової служби, який передбачає запровадження нових військових звань у Збройних силах України. Такі відомості наведені у картці законопроекту на сайті Верховної Ради. Цей закон вводить звання НАТО для сержантського старшинського складу для солдатів. Натомість скасовуються військові звання прапорщика, старшого прапорщика, мічмана та старшини. Закон має послугувати додатковим мотиваційним чинником щодо проходження громадянами України військової служби за контрактом, що сприятиме переходу ЗСУ на професійну основу. 22 грудня пройдуть вибори до Городівської ОТГ. Жителі громади покладають великі сподівання на децентралізацію, вважають, що об'єднання відкриє нові можливості для розвитку населених пунктів. Проте в самій Городі ще до входження в громаду намагалися розв'язати ряд проблемних питань. Більше у сюжеті далі. Громада Городи в очікуванні ОТГ. Ще з 2017 року голови сільських рад Стрибичова і Городи працюють над створенням майбутньої громади. І в кінці червня цього року отримали позитивний висновок. Але й до часу створення громади Городи активно розвивалась. Ось, до прикладу, нещодавно з ініціативи сільського голови Івана Туряниці була заключена 4-стороння угода із головами сіл Жнятина, Стрибичова і Чомонин на утворення ЦНАПу з центральним офісом у Городі за програмою «Юліт» з Європою. Вже розроблена проектно-кошторисна документація на будівництво, яка буде закладена у сільський бюджет Городи 2020 року. За нами реконструкція, за нами ремонт, за нами влаштування робочих місць, за програмою доступ до баз даних, комп'ютерне забезпечення, меблі, робочі місця, кімнати відпочинку, архіви і так далі, тому подібне. І на травень місяць у нас підписаний договір з Києвом, що ми готові завершити реконструкцію, там відповідні умови, пандуси, туалети для... Часто можна почути скарги місцевих і приїжджих до Городи щодо жахливого стану центральної вулиці Духновича, яка веде до головних інфраструктурних об'єктів – школи, сільської ради, садочку. Вся проблема в тому, що ця ділянка дороги є частиною автодороги обласного значення Червіньово-Великі Лучки-Гадь протяжністю 22 кілометри. І на багаточисленні звернення, за словами Івана Туряниці, до різних губернаторів ще з 2004 року були відписки. Їх аргументували тим, що в Закарпатті є безліч доріг, що потребують ремонту, а ці 3 кілометри, що проходять через Городу, не є пріоритетними, бо спочатку робляться дороги до райцентрів. Також сільський голова додав, що йому особисто пообіцяв голова Закарпатської ОДА у 2020 році обстежити цю ділянку дороги і знайти на неї кошт. Натомість бокові вулиці в селі повністю відновлені. Городівська влада щороку намагається виділити з сільського бюджету кошти на ремонт однієї-двох доріг комунального значення. Це вулиця Духновича, вона державного значення, хоча цього року навесні була така мова, що оця вулиця як Червіньово
гать уже була у перспективі, що будуть кошти виділені і вулиця буде готова. Але при наших можновладцях, так би назвати, скористалися свою властю і відмінили гроші на цю Духновича вулицю, а ми вже були, всім обіцяли. Міру Гагаріна, Івана Франка, Пірогова, Коцюбинського, Лінтура, Залізничними, всі вулиці поасфальтували. Щодо опорних шкіл, то у майбутній ОТГ будуть два загальноосвітні навчальні заклади. Адже у населених пунктах проживає багато дітей. У Горонді наразі середню освіту здобувають 664 учні, у Стробичові – 450 з гаком. І класи шкіл переповнені. Дві прекрасніші, великі загальноосвітні школи перших, третіх ступенів. Я би дуже хотів, щоб ви на цьому акцентували увагу і звернули на це увагу і десь озвучили, тому що десь є недобрі язики, говорять, що в Горондії щось буде, у Стробичові не буде. І це велика неправда. Горонда собі на плечі не візьме учню, бо тут переповнені класи, 664 учні, у Стробичові 450. Дві загальноосвітні школи перших-третіх ступенів. Разом 1100 учнів. Щодо Горондівського ДНЗ, то, за словами його завідуючої, будучи 4 роки на балансі управління освіти, ремонти практично не робилися. При потребі щось купити, все лягало на плечі батьків. Тому очікують об'єднання, щоб садок перейшов на баланс ОТГ. За 3 роки, що ми на бюджеті управління освіти, тільки в цьому році нам зробили ремонти в двох групах і у двох коридорах. Незважаючи на те, що наш заклад один із найбільших у Мукачівському районі. Тож жителі села покладають великі сподівання на процес децентралізації, а місцева влада запевняє, що зробить все для того, щоб Горондівську ОТГ визнали не лише спроможною, а й потужною громадою. Незважаючи на теплу осінь, на Закарпатті триває заготівля дров паливних. В Закарпатському обласному лісомисливському господарстві повідомляють, що усі лісогосподарські підприємства забезпечили дровами практично всі бюджетні установи і населення. 95% від усіх наявних заяв виконані. Лідерами серед поставки дров паливних для населення на сьогоднішній день залишаються Великобичківське, Хустське, Рахівське та Брустурянське лісомисливські господарства. В першу чергу це зумовлено поганою газифікацією районів, де розміщені ці ЛМГ. І в продовження теми. Питання газифікації в кількох населених пунктах Хущини стоїть дуже гостро. Тим більше, що маючи всі підвідні комунікації та технічне обладнання, завершити цей процес ніяк не вдається. Ситуація загострилася ще більше через численні випадки розкрадання газової підстанції і зрізання комплектуючих на металобрухт. Чиє ймовірність вирішення цієї проблеми, дізнавалися наші колеги з РТК «Хуст». Проблемне питання з давньою історією, можна назвати так ситуацію з відсутністю газифікації сіл Горінчево, Березово та Монастирець. Цей проект наразі на межі зриву. Комплектуючі газорозподільної підстанції порізали на брухт, майже реалізований проект «Нанівець» і вже кілька років призупинений. Це питання по газифікації цих населених пунктів Монастирець, Горінчево, Березово виникло ще на початку 2000-х років. Разом із Золотаревом, Драговом і цей куст планувалося газифікувати. Більше того, ця АГРС була задумана як для того, щоб закольцювати Хуський район постачання газу у випадку аварії і навіть Нейршавський район. Зараз такої так питання не стоїть, бо це дороговартісний проєкт, він глобальний проєкт. На сьогоднішній день фінансування в тому плані, який було колись задумано, ну майже зараз не передбачається такий великий проєкт. Хоча б підключити ці населені пункти, які, у яких вже навіть проведена сільська мережа газопроводів, вже декілька років вони закопані в землі. Десь, скажімо так, останні роки з подорожчанням газу актуальність якби не піднімалася навіть громадськістю, тому що газ дорогий, але в кінці кінців люди підрахували і дорого навіть деревом, дровами обігріватися. І не настільки дорожчий газ, як щоб використовувати дерева, та це ще й, скажімо, екологічне питання. Дана ситуація на такому етапі, що люди, як всі говорять, ціна ціною, але дуже вийшли з ладу якби колишні балони, якими тепер
як кажуть, готують їжу вдома люди. По-перше. По-друге, актуальне питання тим, що дрова теж не є дешевим засобом застосування для обігріву будинків. І по-третє, воно є актуальним питанням не лише для Горінчого, а для Березової, для Монастирця. То є немала кількість жителів, то є біля 10 тисяч населення. Люди зверталися, звертаються, але, на жаль, в такому стані довели самі ж люди, бо фактично ніхто із далеку не прийшов, то не розібрав. На даний час було зібрання людей, які з підписами своїми підтвердили, що то нам потрібно, що то є актуально. І сільська рада звернулася до губернатора з такою просьбою, що то нам потрібно. Люди вже самі розуміють, що на даний час вартість опалення від природного газу, вона фактично вже є дешевшою за вартість опалення твердим топливом, це дрова, вугілля. І в будь-якому випадку всі розуміють, що за найдешевшого виду палива поки що у нас, принаймні в Україні, не буде, ніж природний газ. Тому люди всі за, люди хочуть, тим паче враховуючи те, що ми з власних коштів лише село Горінчого близько 3 мільйонів ще в 2006-2008 році зібрали і зробили внутрішні газопроводи. Знаковими відразу є дві події. Це звернення громадян трьох сіл – Горінчево, Березово та Монастирець до голови Закарпатської обласної адміністрації Ігоря Бондаренка та приїзд спеціалістів з Києва, які обстежили стан об'єкта. Ситуація немножко печальна. Ну, от ми приїхали обслідувати, зробити якісь свої заключення, ну не какие-то, как будут конкретные заключения, и дальнейшее наметим дальнейший план работы, реконструкции. Труби здали нам металлолом. Ну, навіщо стекла побили? Ну, це вандалізм, я вважаю. І відношення, яке це, ну не з кращих. Тут, мабуть, огорожа була, все познімали. Ну, ви самі бачите, який тут стан. За словами експертів, цей проект ще можна відновити, а жителі населених пунктів сподіваються на порозуміння та підтримку відповідних органів влади, і що врешті блакитне паливо стане доступним і для них. В неділю 1 грудня в Україні розпочнеться пробний перепис населення, який має на меті підготовку до всеукраїнського перепису у 2020 році. Пробне анкетування буде проведено на Київщині. Державна служба статистики повідомляє, що триватиме пробний перепис до 26 грудня. За даними Держстату, станом на 1 жовтня 2019 року чисельність населення України становила 41 мільйон 960 тисяч осіб. Таким чином, за останній рік це число зменшилося на 260 тисяч, а лише від початку 2019-го – на понад 190 тисяч. Судна статистика спостерігається у відношенні кількості померлих до числа народжених. Смертність переважає майже удвічі. Так, на 100 померлих в Україні припадає лише 53 народжених. Кабінет міністрів України планує запустити сервіс, який зробить необов'язковими квитанції про оплату державних послуг. Замість паперів квитанцію можна буде за номером перевірити у мобільному додатку. Для цього буде створено веб-сторінку, до якої зможуть підключитися будь-які українські банки. Користувач заходить на сторінку, вводить номер квитанції і бачить її на екрані. Якщо потрібно, можна скачати її з накладеним електронним цифровим підписом, розповів міністр Дмитро Дубілет. В такий спосіб оплату можна буде зробити з будь-якого банку, отримати номер квитанції і показати її чиновнику. Жодної оплати в касах чи пошуків принтера, аби роздрукувати квитанцію. Також міністр заявив, що для запуску сервісу буде достатньо від 1 до 3 місяців. Впродовж кількох наступних днів Закарпаття заливатимуть дощі, особливо західні, центральні та східні райони краю. Температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів вище нуля, в горах холодніше – до мінус 5 градусів. Також на окремих ділянках гірських доріг туман та ожеледиця. Інформацію опублікував Закарпатський обласний центр гідрометеорології. Синоптики оголосили штормове попередження 2-го рівня небезпечності. Закликаємо наших глядачів врахувати інформацію і за можливості уникати дальніх поїздок. Мукачевець Сергій Перевозніков повернувся з призовим місцем з чемпіонату світу легкоатлетичних метань, який пройшов в столиці Катару. В навчальному закладі Мукачевському професійному аграрному ліцеї імені Михайла Данканича, де навчається спортсмен, його зустрічали урочисто, більше у сюжеті.
У столиці Катар у місті Доха пройшов чемпіонат світу з легкої атлетики. Участь у міжнародних змаганнях взяв і закарпатський спортсмен Сергій Перевозніков, учень Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича. В стінах навчального закладу спортсмена зустрічають урочисто. Нагороджується премію у розмірі 8 стипендій ліцею. Для Сергія участь у чемпіонаті світу стала дебютною. Він посів 16-ту сходинку з результатом 72 метри. Однак спортсмен каже, не засмучується, адже боротьба за першість з кращими спортсменами світу на змаганні такого високого рівня для нього вже свого роду перемога. Було удивлення, що я попав, як не ожидав. Сама підготовка йшла, спочатку була Мукачево тут 2 місяці, а потім поїхали на збори по всім городам. І там Кам'янець-Заспа, Кам'янець-Подільський, Кремінає. Там три неділі, там три неділі, там три неділі. Ну так катались, подготавлювались, привикали к різним секторам, к різним условиям. Тренер Сергія Перевознікова Ярослав Чмир також вважає участь у змаганнях світового масштабу справжнім досягненням свого підопічного. Адже на чемпіонат світу мають змогу потрапити тільки кращі спортсмени планети. Ви знаєте, дуже складно, тому що на сьогоднішній день все міняється, взагалі і підготовка міняється. Ну, як вам сказати, учні, в принципі, є талантливі і дуже непогані, і такі, знаєте, цілеспрямовані в них. Ну, я вам скажу чесно, що потихеньку відновлюємося. Так що не можу сказати, що як воно буде скоро, але потихеньку у нас вже потихеньку з'являються хороші учні. Директор Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича розповідає, у навчальному закладі завжди приділяли велику увагу фізичному вихованню учнів. Свідченням цього є досягнуті результати випускників. Чемпіони України, майстри спорту, призери всеукраїнських та міжнародних змагань, судді національної категорії. Я думаю, що це досягнення не тільки для нашого ліцею, це досягнення буде в майбутньому і для нашої держави. Ми раді, що у нас такі учні навчаються. Саме в нашому ліцею, а не в іншому. Варто додати, на досягнутому Сергій Перевозніков зупинятися не збирається. Вже починає підготовку до Олімпійських ігор. Такими були новини 29 листопада. Вже завтра у підсумковій програмі «7 днів». Ви дізнаєтесь про таке. Житло для військових – експериментальні рішення Міноборони. Захист від паводків, системи водовідведення. Наразі це все. Для вас працювала Яна Шершун. Бажаю гарних вихідних. На все добре.